На Великій Бердичівській у Житомирі на ходу загорівся автомобіль. Власник авто розповідає, тільки виписався з лікарні, їхав додому і машина почала горіти. Чоловік вибіг із транспортного засобу. Спочатку, палаючи авто вогнегасником, почав гасити військовослужбовець, який став очевидцем цієї події та викликав рятувальників. Пожежні швидко проїхали та приборкали вогонь. Обійшлося без жертв. Ось Балінці я вийшов 100 метрів, хоча додому дійти, і загорілася машина. А, да. І я вискочив з машини, щоб не згорив там. А що мені робити? Оставалося там на газу, бо змогли взорватися там. А хто викликав рятувальник? Здесь солдат би на моє щастя какой-то. Он сразу вызвал пожарник, спасибо ему. И у него був этот противогаз. И он, это не помогло. А сразу он потом пожарный этот вызвал. Да, сразу пожарный пришел, машину потушили, спасибо им. Все нормально, сейчас мне надо как-нибудь подтягать эту машину до дома.